Карантин триває, але відпочинок ніхто не відміняв. І українці все більше з туристичною метою відвідують саме Закарпаття. Цього року до місцевих бюджетів області сплачено понад 11 мільйонів гривень туристичного збору, що на 78% більше, ніж минулого року. Найбільші суми – це в Поляні, Баранинці, Ужгород, Косонь, Пилипець і Ясіня. Це найбільші територіальні громади, які найбільше зібрали туристичного збору. Якщо в порівнянні дивитися 2020-2019-2018 рік, то у 2018 році було тільки 3 мільйони 727 тисяч гривень, у 2019-му 8 мільйонів 277 і в 2020 році за 11 місяців 6 мільйонів 207. В області діє програма розвитку туризму і курортів у Закарпатській області на 2021-2023 роки. Туризмознавці кажуть, вона суттєво сприяє підвищенню туристичної привабливості та зростанню потоків гостей до краю. На втілення відповідної програми в регіоні з обласного бюджету профінансовано 1,5 мільйона гривень. Окрім того, завершується виконання проєкту регіонального розвитку в рамках програми секторальної підтримки ЄС. Це розвиток туристичної інфраструктури Закарпатської області через покращення навігаційних елементів та встановлення туристичних стоянок. Цим проєктом було визначено, що ми маємо встановити 7 стоянок та 4 в'їзди в області. Крім того, у нас було по цьому проєкту виготовлено 50 дорожніх знаків та інші роботи. Найбільшу суму виділили на популяризацію туристичного потенціалу Закарпаття – понад 1 мільйон гривень. Використовували для випуску сувенірів, розробки віртуальних турів та аудіогідів. Крім того, у нас вперше відбувся міжнародний туристичний форум на тему розвиток туризму в громадах, інвестиції, нові проекти та інструменти для промоції. А також був 1 жовтня у нас проведений такий тур для представників інших областей, які приїхали на міжнародний форум. Це був інформаційно-пізнавальний тур місцями туристичного магніту замками Закарпаття. Ми хотіли показати іншим областям, що у нас насправді є на Закарпатті. Та на зробленому зупинятися не планують. Вже напрацьовано і пріоритетні напрямки діяльності на наступний рік. Важливим напрямком є популяризація регіонального туристичного продукту Закарпаття. Мар'яна Васильівна про це багато сказала. Це пункт програми, який саме більше у нас фінансується, і ми сподіваємося, що на наступний рік ми продовжимо роботу із розроблення віртуальних турів. Також планують продовжити популяризувати регіональний продукт та маркувати туристичні маршрути задля безпеки людей, які подорожують Закарпаттям.